Да. А сьогодні ми тут, щоб представити містера Матіас Шмаля. Він буде моїм наступником і вступає в посаду з неділі, цієї неділі. І я впевнена, що він вийде на той самий рівень довіри та плідної співпраці, якого ми досягли з вами. І я вам дуже вдячна. Я впевнений ще в тому, що команда Організації Об'єднаних Націй, команда ООН – це дійсно потужні люди, які мають величезний світовий досвід. Тому нам дуже важлива співпраця. Така співпраця, яка у нас конструктивна, спрямована на таку першочергову допомогу людям. Моє зобов'язання – це підтримувати ту роботу і той рівень успіху, якого досягла пані Деніс. Моє завдання буде підтримувати обізнаність всього світу, і щоб всі знали, що таке війна в Україні, що вона є, що вона триває. Не тільки допомагати людям, але й сприяти обізнаності іншим.